Питна вода у селі Раціборівка Волочиського району на вагу золота. Є тут всього-навсього дві криниці і те по різні боки населеного пункту. Торік, розповідають місцеві жителі, вода там взагалі щезла. Тоді стареньким стало зовсім кепсько. На селі лишилося дві криниці. Одна криниця в одному кінці, друга криниця в другому кінці. І так що старі люди не могли де взяти води, одні других виручали, підносили одні другим. Хто міг, долав по кілька кілометрів, аби вже в сусідніх селах дістати цілющої. Допомагав і місцевий інвестор, група компанії «Вітагро», який повсякчас підвозив воду у Раціборівку. Нині тут без перебільшень справжнє свято. У населеному пункті провели водогін. Людям життя, а зараз тяжкий період, води в керницях немає. От, керниця є під боком, а висохла, все, земля потріскала. А як вода? Ви нічого хорошого, да. П'єм, всі люди п'ють. І в сирому виді, і варат в нього, все время. На облаштування водогону у Раціборівці пішло близько 300 тисяч гривень. Бюджетних коштів, як завжди, не вистачало. Більшу половину суми надав місцевий інвестор. 160 тисяч – це аграрна компанія, 100 тисяч – районний бюджет і 45 тисяч – сільської ради бюджет. 80 чоловік проживає, але де казати реально, що було їх без води залишити чи що? Ви бачите ситуацію, це навкруги, нам до Соломної 5 кілометрів не буде, щоб відрами носити сюди воду. Так само її навкруги, її немає, просто вона відсутня. У «Вітагро» кажуть, відроджувати села – їх основне завдання. У соціальній угоді, яку укладають в кожному населеному пункті, де працює група компаній, йдеться про підтримку освіти, медицини, культури та інфраструктури. Сьогодні важливо є не тільки як соціальна угода, там використання якихось планів, виконання якихось планів групою компанії «Вітагро», це в першу чергу по-людськи. Групою компанії «Вітагро» буде робитися максимально все, по всіх селах, незалежно, чи це маленьке, чи велике. І ми включили в програму для себе і поставили як за мету і завдання – це запуски і запуски нових водогонів по решта сіл. На черзі будівництво водогонів і в інших селах, де працює «Вітагро». Відсутність води у криницях стало насправді великою проблемою. І група компаній готова долучатися до її вирішення.